20 мільйонів швейцарських франків передбачив уряд Швейцарії на реконструкцію системи теплопостачання Вінниці. У 2013-му, згідно укладеного меморандуму між Конфедерацією та міською радою, проклали нові теплотраси по провулку Карла Маркса. На початку 2014-го замінили тепломережі та побудували котельню на вулиці Баженова. Досить ефективно в рамках цього меморандуму було зроблено відповідні роботи щодо забезпечення теплом і гарячою водою до 100 будинків в районі Карла Маркса, в районі Баженова. Це будівництво повністю нової котельні на трьох котлах з відповідним коефіцієнтом корисної дії. І далі продовження щодо реалізації будівництва котельні на твердому паливі. Результативність співпраці говорять і представники Швейцарського бюро співробітництва. До Вінниці вони приїхали на 6-те засідання наглядового комітету. Двічі на рік партнери обговорюють, як реалізується кожен етап проекту з енергоефективності. Ми дуже цінуємо співпрацю та можливість спілкуватися. Наразі маємо хороші конкретні результати. Розпочався новий опалювальний сезон. Було встановлене нове обладнання, запущені в експлуатацію газові котли, і це не могло не покращити рівень послуг, які надаються споживачам. Якість, економію на опаленні, екологічну безпеку – те, що дав цей проект мешканцям двох вінницьких мікрорайонів, незабаром відчують і вінничани, які живуть по Тернагородського. Ми будемо спільно реалізовувати ще один об'єкт, тобто Тернагородського, необхідно до попереднього бюджету, який був передбачений 16, швейцарській стороні додати біля 3 мільйонів швейцарських франків. Відповідно, в рамках меморандуму прописано, що доля української сторони повинна складати не менше 20%. По факту, по тим об'єктам, які реалізовані, доля української сторони складає в рамках 29%. Вартості реалізованих і виконаних робіт. За погодженням двох сторін та за рахунок економії до 4 мільйонів швейцарських франків, дію меморандуму продовжили ще на 2 роки. За рахунок проведення тендерних процедур, за рахунок зменшення вартості відповідних робіт, матеріалів і так далі, це дозволило зекономити близько 2,5 мільйонів приблизно, і 1 мільйон 400 тисяч швейцарців, все в швейцарських франках, 400 тисяч швейцарських франків, це була зафіксована, так би мовити, сума на непередбачувані витрати. Наразі вінницький досвід енергоощадливого теплопостачання хочуть поширити іншими містами України. За словами першого заступника Мінрегіону Володимира Кістіона, Швейцарське бюро співробітництва планує проекти в Житомирі. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».